5-3 по кутових. Побачимо, наскільки небезпечним буде кутовий від Хосе Ернесто Соса. Його навісу, можна забити 2-1! Медаліст Марко Девич. Хто ще міг забити? Це знову він. Йому знову сьогодні співатимуть пісні. Тому що він знову забиває. Марко Девич, ОСК «Металіст» стає на ноги. ОСК «Металіст» повертає свій переможний настрій. Кутовим на кутовий відповіли харків'яни. Око за око, кутовий на кутовий. Марко Девич вже дубль зробив сьогодні. Бачимо все стандартно на ближню стійку. Там Красноперов виграв свою боротьбу. Одразу відпустили Красноперова. Ну і на дальній стійці. На дальній стійці треба тримати Девич. Ну, що все, там робили захисники? Все стандартно, але спробуй таке натренувати. Таку скидку зрячу зробити. Знайти Девича, знайти Красноперова на ближній стійці. Девичу туди увірватися з глибини. А зараз металізм вривається поближче до воріт цього Слобода. Ну, класний точ.